Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 10 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В Індії завершується саміт G20, на якому цього року увага Заходу була зосереджена на питанні війни Росії проти України, ну а також на питаннях взаємодії Заходу із глобальним Півднем. А в першу чергу США всіляко намагаються послабити вплив Китаю на країни Азії, зокрема, от після того, як до G20 доєднався Африканський Союз, а Джо Байден продовжує своє турне і вирушає до В'єтнаму. Але загалом лише от за останні 5 місяців Байден прийняв у себе президента Філіппін вперше за понад 10 років, а приймав у себе прем'єр-міністра Індії, а також своїх японських та південнокорейських колег. І всі ці зустрічі, вони покликані вивести ці країни з орбіти впливу Китаю. В той же час в ЄС, навпаки, все ще сподіваються на те, що саме Китай відіграє провідну роль у досягненні миру в Україні. Разом з тим, вже відомо, що наступний саміт G20 проходитиме в Бразилії. І от тамтешній президент Луїс Інасіо Лула де Сілва заявив, що він запрошує на саміт диктатора Путіна і обіцяє йому, що Бразилія не арештує російського злочинця згідно з ордером Міжнародного кримінального суду. Разом з тим, Лула да Сілва раптом запропонував влаштувати очну зустріч президента Зеленського та російського диктатора в рамках Генасамблеї ООН, яка розпочинається вже 19 вересня. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, напередодні стало відомо, що Велика Двадцятка схвалила формулювання на підтримку територіальної цілісності України в спільній декларації, але група найбільших економік світу відверто послабила попередню позицію, яка прямо все ж таки звинувачувала Росію у війні проти України. У спільному комюніке до саміту G20 в Індії зазначено, що всі країни повинні, цитую, утримуватися від дій проти територіальної цілісності та суверенітету чи політичної незалежності будь-якої держави. Крапка. Ну, але спільна заява все ж таки не містила прямого засудження вторгнення Росії в Україну, як це було в заяві G20 на Балі в листопаді минулого року. Ну, і от деякі офіційні особи стверджують, що зміна була єдиним способом отримати підтримку від деяких більш дружніх до Москви. А членів двадцятки, ну, не кажучи вже про те, що Росія також є членом цього блоку, і її посланець Лавров блокував ухвалення підсумкової декларації. Зрештою, міністр закордонних справ Індії заявив, що компромісне формулювання найбільше підходить до сьогодення. Мовляв, ситуація змінилася, і його дуже дратує порівняння цього саміту із самітом G20 на Балі. Це відображення справедливого компромісу. Це факт, що сьогодні це дуже поляризаційне питання, і існує багато поглядів на це. Балі був рік тому, ситуація була інша. Відтоді багато чого сталося. Ну і, на жаль, наші партнери так само погодилися з формулюваннями підсумкової декларації, адже в ній йдеться про обов'язковість дотримання статуту ООН, який передбачає, що жодна країна не може загрожувати силою територіальній цілісності та суверенітету іншої країни. Ну і так само декларація містить заклик до, цитую, повної, своєчасної та ефективної реалізації Чорноморської зернової ініціативи. Втім, сьогодні на вже більшу увагу світових ЗМІ було приділено питанню протистояння Китаю та США. З одного боку, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час зустрічі з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном заявила, що Європейський Союз розглядає Китай як важливого партнера у вирішенні глобальних проблем. При цьому ЄС сподівається, що Пекін зможе відігравати позитивну роль у досягненні миру в Україні. Відвертий обмін з прем'єр-міністром. Китай має ключову роль у спільних зусиллях з пошуку рішень для глобальних проблем. Розвиток, кліматичні зміни, глобальний вплив російської війни в Україні. Коли йдеться про цю війну, ми сподіваємося, що Китай зможе відігравати позитивну роль в досягненні справедливого та тривалого миру в Україні.
З іншого боку, президент США, схоже, вирішив наповну скористатися відсутністю на саміті китайського лідера Сі Цзіньпіна і поширити свій вплив на сусідні до Китаю країни. По-перше, США фактично запроваджують альтернативу китайському проєкту «Один пояс, один шлях». Мова йде про те, що Джо Байден в рамках саміту G20 ініціював створення залізничного та судноплавного коридору, який об'єднає Індію, країни Близького Сходу та Європу. І от радник Байдена з нацбезпеки Джейкоб Саліван заявив, що реалізацією проєкту, окрім США, займуться Індія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Йорданія, Ізраїль та країни Європейського Союзу. За його словами, вдосконалена транспортна інфраструктура сприятиме зближенню близькосхідних країн і перетворить регіон на центр економічної активності. У США зараз не уточнюють терміни реалізації цього проєкту та вартість, але, за словами спадкового принца Саудівської Аравії Мохаммеда бін Салмана, запуск економічного коридору коштуватиме 20 мільярдів доларів. Втім, насправді це лише початок. Далі Джо Байден вирушив до В'єтнаму, ще однієї країни, яку США прагнуть остаточно вивести з орбіти Китаю. А втім, цей візит варто розглядати в такому більш ширшому сенсі, тому що цей візит вкладається у таку велику гру за домінування. Адже лише за останні 5 місяців Байден приймав у себе президента Філіппін, прем'єр-міністра Індії, а і своїх колег з Японії та Південної Кореї. І з кожним з них мова йшла про зміцнення дипломатичних, військових і економічних зв'язків, в тому сенсі, що ці країни, вони опинилися під певним тиском Китаю і його все більш такої агресивної військової та економічної позиції. Отже, аби отримати ще більше союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні, США мають встановити партнерство тепер ще й з В'єтнамом. Ну, а це завдання для Байдена буде з великою зірочкою, тому що в минулому США і В'єтнам, ну, дуже і дуже складно назвати партнерами. Це знаменує собою новий період фундаментальної переорієнтації між Сполученими Штатами та В'єтнамом, сказав високопоставлений чиновник адміністрації перед прибуттям Байдена в Ханой, заявивши, що це розширить коло питань між двома країнами. Це буде нелегко для В'єтнаму, тому що вони знаходяться під величезним тиском з боку Китаю. Ми усвідомлюємо ставки, і президент буде дуже обережним у спілкуванні з в'єтнамськими друзями. Ну і тут, звісно, криється така дуже цікава стратегія США. З одного боку, вони отримують все більше партнерів серед країн навколо Китаю, а з іншого, адміністрація Байдена відверто каже, що прагне до більш стабільних зв'язків і покращення комунікації з Пекіном. Але у В'єтнамі Байден змагається за вплив не лише з Китаєм, адже вже з'явилися повідомлення про те, що Ханой нібито планує таємно закупити у Росії партію зброї. Ну і тепер відомо, що Байден запропонує В'єтнаму свої контракти, аби той відмовився від залежності від російської зброї. Ну і, до речі, такий само підхід Байден зробив і по відношенню до Індії, і це вже спрацювало. Ну і цікаво, що тепер от і Пекін, і Москва вже заявляють про, цитую, «менталітет холодної війни з боку США», які нібито формують нове НАТО в Азії. Але в Вашингтоні кажуть, що вони прагнуть не конфлікту, а простої конкуренції. Окрім того, на саміті G20 був такий дуже показовий момент. Це фото, на якому Джо Байден обіймається з лідерами Індії, Бразилії та Південної Африки. А це саме ті три країни, які є членами БРІКС, і який Сі Цзіньпін хотів виставити своїми партнерами у боротьбі зі США. Аби більше, Байден одразу ж запропонував всім трьом співпрацювати глибше, ну, тому що, як мінімум, кредити Китаю, наприклад, це як зашморк на шиї. Очевидно, що таке фото чотирьох лідерів, воно може засмутити Сі Цзіньпіна. Але, повертаючись до питання В'єтнаму, варто додати, що в МЗС Китаю вже застерегли США від використання своїх відносин з окремими азіатськими країнами для нападу на третю сторону. Ну, очевидно, що під третьою стороною мається на увазі сам Китай.
Сполучені Штати повинні відмовитися від менталітету гри з нульовою сумою часів холодної війни, дотримуватися основних норм міжнародних відносин, не націлюватися на третю сторону і не підривати регіональний мир, стабільність, розвиток і процвітання. Втім, на жаль, були на саміті G20 і такі заяви щодо України, які точно не сподобаються жодному українцю. По-перше, вже стало відомо, що наступна зустріч G20 відбудеться наступного року в бразильському Ріо-де-Жанейро. І от президент Бразилії Лула да Сілва вже заявляє, що попри ордер на арешт диктатора Путіна від Міжнародного кримінального суду, він все одно запрошує Путіна на саміт в Бразилії і запевняє, що там його ніхто точно не арештує. Ризику для російського президента під час візиту до Бразилії немає. Якщо я буду президентом Бразилії, якщо він приїде до Бразилії, його точно не заарештують. Ми любимо мир і любимо добре ставитися до людей. Тому я думаю, що Путін може безпечно поїхати до Бразилії. Ба більше, президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва запропонував ще й, як він каже, всадити Володимира Зеленського та російського диктатора Путіна за стіл переговорів в рамках Генасамблеї ООН, яка, нагадаю, розпочнеться вже 19 вересня. Бразильський лідер вважає, що для обговорення війни в Україні доречним місцем є саме майданчик ООН. І він додає, що Бразилія не буде втягуватися у війну, однак має намір брати участь в мирних переговорах. Ну і тут нагадаю, що Луїс Інасіо Лула да Сілва раніше заявляв про готовність бути посередником між Україною та Росією і навіть представив свій так званий мирний план. Проте в Києві тоді поставилися до цього скептично через певні проросійські погляди політика. Або більше, раніше президент Зеленський навіть наголошував, що готовий зустрітися з бразильським президентом, але той таку пропозицію проігнорував. Тож, докладніше підсумуємо глобальний саміт G20. Далі з політологом Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати. Мої вітання також. Пане Олеже, хочу от почати з цієї підсумкової декларації G20 і з того, як саме там згадано російську агресію проти України. От на вашу думку, чому така м'яка позиція і, ну, відверто кажучи, чи може взагалі ця декларація якось вплинути на перебіг війни? Перш за все, коротка і одразу відповідь. G20 – це консультативний майданчик, і їх рішення не мають жодної прямої дії. Відповідно, це скоріше про роботу з думкою, з позиціями політичного керівництва різних держав. І це певний такий термометр, яким можна заміряти, наскільки ситуація в динаміці змінилася, в плюс чи в мінус. І зараз таке рішення, воно може оцінювати з двох різних боків. Перше – це, а яким би воно мало би бути? І тоді, звісно, це рішення, воно вкрай слабке. І український МЗС доволі дотепно і дуже фахово прокоментував це комюніке. Винесши ті правки, які мали би бути туди враховані, і відповідно, яким би воно мало би бути. Не тільки на думку України, але й з точки зору духу часу і тих викликів, які стоять перед світом. Просто, як мінімум, таке комюніке мало би називати речі своїми іменами. Саме те, чого і уникнули. І тут є друга позиція, з якої можна оцінювати. Це виходить з того, а взагалі, яке поле можливостей, і що є ключовим, що є другорядним. І тоді, з самого початку, є дуже занижені очікування стосовно можливих заяв. І тоді більш справедлива позиція німецької сторони, пана Шольца, який сказав, що вдалося досягнути ключового цим комюніке. І дійсно, там є один важливий момент – це визнання територіальної цілісності. Тобто не було гучних слів, не було якоїсь рішучої позиції, але принаймні по одному з принципових пунктів дійсно є зрушення і є підтвердження однієї з ключових для України позицій. І це для нас, звісно, є позитивним. Тому G20 відбувся, скажімо, з позитивним для України результатом, але з негативним результатом для світу. Світ продемонстрував свою нерішучість і неготовність дійсно називати речі своїми іменами і діяти суголосно викликам сьогоднішнього дня.
Ну, от на тлі саміту G20, зокрема, в тій самій декларації було згадано і про Чорноморську зернову ініціативу, і західні ЗМІ дуже багато писали, по-перше, про позицію турецького президента Ердогана, який нібито закликав учасників G20 дослухатися до Москви. Ну, і так само була публікація видання Bild про те, що нібито ООН запропонували Москві певні санкційні поступки в обмін на те, що вона повернеться до зернової угоди. От з огляду на цю підсумкову декларацію, виходячи з неї, а на вашу думку, чи готовий дійсно Захід піти на якісь поступки Москві, аби лише зернова угода відновилася? Готовий піти на окремі поступки. Ми це бачимо, і ці меседжі передавалися. Якщо Росія буде діяти адекватно, чи, як це сказати, конструктивно в розрізі експорту зернових. Але не готові піти на російські забаганки у повному пакеті. І причому, якщо говорити про, наприклад, G20 майданчик, то на ньому видно, що і не тільки країни глобального Заходу не готові йти на принизливі поступки, але й в цілому для світа, направду, питання Росії на сьогодні вже набагато менш є вагомим, ніж, наприклад, там рік тому чи декілька років тому. В принципі, ми побачили, що і Китай, і Індія проігнорували інтереси Росії на G20 і просто утрималися від того, щоб Росію засуджувати. Але при цьому ми не побачили активного лобіювання російського наративу, ну, наприклад, російської позиції, і саме її це трактування, включення туди. Ну, уявляємо собі, в заяві G20 не було формулювання спеціальної воєнної операції або відновлення історичної справедливості, або навіть таких ефемізмів, які часто Росія використовує в дипломатичних, як забезпечення безпекових інтересів, справедливих безпекових інтересів всіх сторін. А нічого з цього не було. І, зокрема, і по зерну тих вимог, які Росія висуває, їх там не було, і їх ніхто не адвокатував, навіть від глобального півдня. Тому, в принципі, те, що ми на сьогоднішній день бачимо, це те, що зернова угода, вона знаходиться в стратегічному тупіку. Туреччина намагається імітувати бурхливу активність, оскільки Туреччина зраховує на посилення себе з усіх боків за рахунок додаткових ресурсів. У Ердогана скрутна ситуація з фінансовою системою, в нього скрутна економічна ситуація після землетрусів і фінансових негараздів гуманітарного характеру, і вибори додали поляризацію суспільства. Тому він намагається зараз підіграти Росії, щоб отримати додаткові ресурси звідтиля, можливість додаткового розпілу російських ресурсів, вимивання їх отримати, а паралельно торгується тим самим питанням і з глобальним півднем, демонструючи свою геополітичну впливовість. От він їздить, він зустрічається, він дивиться те, що він з Росією зустрічається, він спілкується із Україною і допомагає в безпекових питаннях, кооперуючи з Україною, Україна, Туреччина. Тому Ердоган в такій ультрапрагматичній, не сказати, що вкрай цинічній позиції, яку намагається капіталізувати. Але і він чудово розуміє, що зараз просто для того, щоб російські забаганки були задовільнені, в повному об'ємі немає. Сьогодні видання Reuters пише про те, що Індія тепер хоче в листопаді провести ще одну зустріч лідерів G20 вже онлайн, аби, цитую, проаналізувати прогрес щодо політичних пропозицій та цілей, оголошених на саміті G20. Отут виникає питання, на вашу думку, навіщо це Індія, цей повторний такий саміт, і чи не ховаються, можливо, якісь окремі домовленості поміж рядків, і, відповідно, вони хочуть в листопаді вже подивитися, чи ці домовленості взагалі можна реалізувати, і чи вони реалізуються? Я думаю, що про домовленості ми побачимо згодом. Зараз конспірологію розводити не хочу. Всі позиції, які були окреслені, вони зрозумілі і відомі. Тому кожен може зайти, просто подивитися, які цілі були поставлені, по яких будуть потім проводити чек. Але тут на поверхні інше питання, як на мене. Це те, що Індія заходить в поле проактивної глобальної геополітики. Можу констатувати, що останній рік Індія фактично на різних напрямках і в геоекономіці, і в геоторгівлі, і в геобезпеці, що немало важливо, заявляє себе як проактивного гравця, який виходить за рамки регіонального лідерства. І цілком вигідно, що зараз цією ініціативою індійське керівництво хоче застовбити за собою можливість модерування процесів в G20 більш глибше, ніж просто одна з приймаючих країн. Тобто створювати інфраструктуру нарощення власної суб'єктності через G20. Ну, воно логічно достатньо. Російська Федерація з глобального порядку денного випадає і зараз спускається на рівень регіонального лідера
Її не потрібно в цьому розрізі недооцінювати. Тут для України поки що в цьому хороших новин немає. Але для Росії це однозначно погана новина. Вони вже не глобальний гравець. І Індія фактично може зайняти це місце і претендувати на те, що в аполярному чи мультиполярному світі Індія буде займати одне з чільних місць в чотирикутнику, наприклад, Сполучені Штати, ЄС, Китай, Індія. Пропозиція президента Бразилії Лула де Сілви щодо переговорів між Путіним та Зеленським, от на вашу думку, наскільки вона може знайти розуміння певне серед лідерів G20, наскільки це розуміння, можливо, стало більше або менше за період повномасштабної фази війни і з того моменту, як це Лула де Сілва пропонував перше, і навіщо взагалі йому робити такі заяви зараз? Ну, у випадку, якщо дійсно піде на цей крок, то є висока вірогідність, що на G20 більше половина країн не приїде просто. Мається на увазі західні країни і країни, які орієнтовані на західний центр впливу і які є прибічниками міжнародного права. Тобто навіть тих країн, які є недемократичними, наприклад, а транзитними або напівдемократичними, але для них є важливим міжнародне право. Тому що Путін все ж таки, згідно з виданим ордером на його арешт, є підозрюваним міжнародним злочинцем. Тому тут все доволі скрутно. А чому ця заява робиться? Тому що пан де Сільва намагається зараз капіталізувати цей напрямок відносин з Росією. Росія – це супермаркет перед закриттям, з якого можна всі ключові товари взяти по знижках. І от у цього клубу, хто перший прокричить, що він з Росією готовий спілкуватися, у них є право першими зайти на декілька годин раніше в цей супермаркет і вигрізти собі, що вони хочуть. Для цього поїхати з Путіним, поговорити. Це теж робить Ердоган, це теж робить Індія і інші. І, звісно, що пану де Сільві хотілося би також прийняти участь в цьому світі життя, і тому робляться такі заяви. Він хоче бути Ердоганом, він хоче бути Моді, він хоче бути тим, хто позицію нібито посередника і нібито рівновіддалених сторони зможе конвертувати зараз в свої політичні і, перш за все, економічні зиски. Тому така заява робиться. Ну, бачимо, що на неї немає ані бурхливих реакцій, ані якихось підтримуючих оплесків від інших держав. Тобто це маргінальна позиція, яку ми чули вже не один раз. Ну і хочу з вами ще одне питання обговорити, тому що на цьому саміті, ну, напевно, дуже яскраво було видно це протистояння США і Китаю. Байден це намагався використати на свою користь, відсутність Цзіньпіна. Всіляко він показував, що не дуже сильно він і засмучений тим, що Цзіньпіна немає, навпаки. І знаємо, що зараз, після саміту, Байден відвідує вже В'єтнам. А до того, кілька місяців, він приймав у себе цілу низку лідерів азіатських країн. Це і Філіппіни, і Південна Корея, і Японія, і того ж навіть Нарендру Моді, прем'єр-міністра Індії. І тут виникає питання, от на вашу думку, наскільки загрозливим для Китаю є отаке масштабуюче зближення зі США його ж сусідів? І як себе в цій ситуації може повести взагалі Цзіньпін, коли він бачить, що його сусіди поступово, як то кажуть, виходять з його орбіти і намагаються піти вже в орбіту Сполучених Штатів? А Цзіньпін тим часом максимально активно окучує Латинську Америку. Також сусідів Сполучених Штатів. Це взаємний обмін конкуренціями. І ключове тут те, що і Китай, і Сполучені Штати конкурують за правилами гри. Тобто зустрічі, які відбувалися двосторонні комунікації Сполучених Штатів і Китаю, судячи з усього, зійшлися на тому, що є певні периметр, за який не виходять свої конкуренції, і є певні ключові джентльменські правила, які не порушуються. І Китай зараз намагається наростити свої впливи, а Сполучені Штати наростити свої. Зрозуміло, що кожен з них хоче зробити це поближче до опонента для того, щоб вибудувати кільце стримування амбіцій. Для Китаю це найближчі його сусіди. Південна Корея, Японія, В'єтнам, Австралія. І далі можемо описувати ці країни, доходячи до самої Індії. А для Сполучених Штатів це перш за все Латинська Америка і також Китай активно намагається грати на європейському просторі, зокрема з Європейським Союзом, який в безпекових питаннях беззастережно є союзником Сполучених Штатів, але при цьому в економічних питаннях хоче залишити для себе більше простір взаємодії з Китаєм,
ніж у Сполучених Штатів. І, до речі, в принципі, на це є мандат від Сполучених Штатів, так само для своєї дипломатії не перешкоджати таким крокам. Тому тут вибудовується певна конструкція світова. Ну, поки що ми знаходимося тільки в процесі її вибудови, тому будемо спостерігати багато таких візитів, багато різних неоднозначних заяв, і в найближчі десятиліття будуть іще різні конфлікти в різних точках світу. Російсько-українська війна – це лише одне з дуже великих доміно у цьому глобальному протистоянні. Наша війна стала наслідком деструкції глобальної колективної системи безпеки, тому що Росія змогла цим скористатися. Але з іншого боку, і наша війна є і впливаючим фактором, на полі якого визначається, чи західні цінності демократії, то що вони підтверджуються кулаками і силою, чи демократія здатна себе захистити в 21 столітті, чи ні. Тому це також має глобальний вплив на те, яким буде світ по результатах російсько-української війни не тільки у нас, а й у інших куточках світу. Пане Олеже, ну і наостанок запитаю, на вашу думку, з чим же все-таки пов'язана відсутність китайського лідера Сі Цзіньпіна на 7-му саміті G20 і російського диктатора Путіна? І чи взагалі скоординована була ця відсутність обох? Ні, я думаю, вона не скоординована. Сі Цзіньпін вирішив не приймати участі в чужому святі, тому що відносини Китаю і Індії, вони є доволі специфічними. Його поїздка до Індії на свято індійського керівництва було б неправильно протрактовано як всередині самого Китаю, так і потребувало б певного рівня заяв і відбудови, що називається, адстроїться від індійського порядку денного, чого він зараз собі дозволити не міг. Тому в цьому випадку вирішили, судячи всього, просто відмовчатися. І буде там присутніми на високому рівні, але не на рівні лідера Китаю. Пане Олеже, дякую вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!